Звинуваченим інкримінують дві статті – 109 частина 1 і 110 частина 2. Це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. 109 – важкий злочин, 110 частина 2 – середньої тяжкості. За словами сторони захисту, правопорушення середньої тяжкості караються позбавленням волі строком до 5 років. Якщо підозрюваний знаходиться у в'язниці до вироку – 5 років, його звільняють від кримінальної відповідальності. Таке клопотання підготував адвокат Валентин Рибін на минулому засіданні. Сьогодні, 1 квітня, в судовій залі були присутні лише суддя, секретар та журналісти. Суд постановив. Суд ухвалив. У задоволенні клопотання захисника Рибіна Валентина Володимировича про звільнення від кримінальної відповідальності обвинувачених Долженкова та Міфедова відмовити. Ухвала оскарження не підлягає. На цьому судове засідання оголошується перерва до 15 квітня 2019 року.